Сьогодні в місті Дніпро на базі стадіону «Олімпійські резерви» було проведено відбірковий етап змагань з міні-футболу на Кубок голови Національної поліції України. У змаганнях прийняли участь 6 областей. Перше місце виборола команда, збірна команда ГУНП в Харківській області, друге місце – команда ГУНП в Луганській області, які у подальшому приймуть участь у фінальній стадії цього турніру. Thank you.